На сьогоднішній день зафіксовано близько 33 тисяч воєнних злочинів, вчинених військовослужбовцями Російської Федерації. Можна я не буду їх називати військовослужбовцями, як їх назвати? Багато можу говорити про насильство відносно жінок, про домашнє насильство, про гендерно зумовлене насильство, тому що це ті питання, якими я безпосередньо опікуюся, перебуваючи на посаді заступника міністра внутрішніх справ. У мене раніше тут піджаки висіли, а зараз, бачите, одна форма. Я хочу подякувати за те, що ви так оперативно відгукнулися, долучилися на сьогоднішню нараду. І нам потрібно зрозуміти ваш підхід. Дякую, пані Катерина. Велике вітання всім. Звісно, що з початком війни поліцейські, як і жінки, так і чоловіки, приступили до виконання тих завдань, якими вони раніше не займалися. Це евакуація людей, це також робота на блокпостах, це співпраця з Збройними силами. Тоді мені здається, що ми всі об'єдналися і всі займалися всім, починаючи від вислідковування ворожої техніки, закінчуючи, я не знаю, будь-якими питаннями, телефон постійно, хтось мені дзвонив, хтось щось запитував. Олександр, начальник відділення Доброго дня, Олександре, рада знайомству. Ми приїхали за дорученням міністра внутрішніх справ подивитися, в яких умовах сьогодні перебувають звільнені військовополонені. Якраз лежить один із визволених з полону, як ви можете його побачити, він якраз на процедурі. Минулого обміну на минулому тижні 9 прикордонників було обміняно. Ми, звісно, що очікуємо повернення всіх з полону. У 2015 році, коли відбулася реформа міліції в поліцію, дуже багато тоді мотивованих, молодих, енергійних людей. Вони прийшли до лав, зокрема, патрульної поліції, і серед них також була якраз таки і я. Бажаю здоров'я, хлопці. Це департамент патрульної поліції. Якраз я тут розпочинала свою службу в відділі моніторингу, потім була заступником департаменту патрульної поліції. Як вдома відчуваєш себе. Так що ходімо. Там у нас було дуже багато таких ініціативних дівчат, які якраз таки готові були боротися з стереотипами і казали, що я маю бути в патрульній машині, і це нормально. Я можу бути керівником, і це теж нормально, я хочу їм бути. Тут мої вазони, яких я залишила, я за ними доглядала, але зараз доглядають дівчата, наскільки я знаю. Ось. І тут є спортзал, який я час від часу відвідую. Треба ж тримати себе в формі. І руки рівні мають бути. От саме акцент у нас іде на руки. Є. І 30 секунд в планці. Що, прям зразу? Да. Я час засікаю. На всіх посадах сьогодні перебувають у нас жінки, я вам хочу сказати. Як в апараті, так і на передовій, на лінії. Дивися, правильно, ще раз кажу, 4 клас – це вони відрізняються в Україні і за кордоном. Якщо ми говоримо тут про 4 клас, то за кордоном це буде 2 клас. Давай скажеш мені потім. Тільки мені це треба максимально швидко. Гаразд? Дякую. Давай на зв'язку. Шукаємо жіночі бронежилети. Є певна модифікація бронежилетів, які саме орієнтовані на жіночу структуру тіла. Це тільки нещодавно, да, почали? Насправді, так. У нас в Україні їх не так багато, і взагалі в світі вони не так часто використовуються, не такі популярні. Але вони є, насправді, це не міф. Вони існують. Вони існують. Ладонь левой вверх, выше левую руку. Когда все, пока не хочется походу, Давайте ми поговоримо про Українську асоціацію представниць правоохоронних органів, головою якої я є.
Кожного року Міжнародна асоціація жінок поліцейських проводить міжнародну конференцію. Ось бачите, дівчата всі, це якась наша одна із конференцій. До війни ще, звісно, і ще й до ковіду, мені здається. Тут я дещо колись починала, зараз час від часу теж продовжую збирати шеврони. І ось, наприклад, тут Лос-Анджелес шеврон. Це, здається, кінологічна служба, тут ось з собаками, Аляска. До речі, позаминулого року, здається, жіноча конференція проходила якраз таки в Алясці. Але цьогоріч роль участі в цій конференції була дещо іншою. Це розповісти всьому світові і всій поліцейській міжнародній спільноті про ті воєнні злочини, які сьогодні вчиняє Росія на території України. Сьогодні моя промова сповнена сумом і болем, але в той час гордістю за свою державу і за кожного нашого громадянина. А взагалі у мене така є, можна навіть сказати, мрія про те, що колись конференція Міжнародної асоціації жінок в поліції відбудеться в Україні, в Києві, після перемоги, коли до нас приїдуть поліцейські із 70 країн світу, тому що близько такої кількості зазвичай поліцейські приїжджають на участь в цю конференцію. І я переконана, що це відбудеться після дуже швидкої, близької перемоги.